Міжнародна організація з міграції оприлюднила черговий звіт про ситуацію з переселенцями. Заробляють вони на третину менше, бо роботодавці знають, що люди від безвиході готові працювати і за менші гроші. Виживають вони за 200 на місяць. Офіційно ходять на роботу лише 42% таких людей. Наразі в Україні зареєстровано 1,5 мільйона внутрішньопереміщених людей. Чимало з них, так і не отримавши нормальних умов життя на мирній території, змушені повертатися додому в небезпеку та невідомість. Ольга Чайко. Наталя родом із Донецька, але з початком війни з сім'єю перебралася до Івано-Франківська. Це вітальня, де просто наші відвідувачі проводять час. І тут, от бачите, теж творчий безлад, тому що займаються діти, в них творчий табір. Це не її житло, це громадський простір на 170 квадратів. Тут проводять майстер-класи і тренінги, причому не лише для переселенців. Жінка створила його сама, вона не шикує, але й на життя не скаржиться. Завжди успіх вимірюється грошима. Тобто в нашому випадку те, що ми відчуваємо, що наша мрія здійснюється, навіть якщо вона не приносить нам над якихось прибутків, все одно це вже приємно. Її тезка, теж Наталя, переїхала до Франківська із Криму. У неї 7 дітей. Вона змінила 3 міста в Західній Україні і аж 8 квартир. Було задорого. Виживає на допомогу, яку отримує на дітей. 10 тисяч, і цього, звісно, не вистачає. 4,5 звичайно йде на квартиру, а остальне вже на питання і на дітей. От що можемо, допустим, літом діти продають пахлаву, підробляємо. Постійну роботу із такою кількістю дітей знайти не може. З роботою у переселенців взагалі складно. Це підтверджують і дослідження, які сьогодні презентувала Міжнародна організація з міграції. За даними тримісячного звіту, внутрішньопереміщені особи вдовольняються на третину меншим доходом, ніж решта українців. Вони виживають на 2100 гривень, тоді як прожитковий мінімум – 3300. Роботу мають 42% людей, зарплата у них менша. Тож дехто не витримує і повертається на тимчасово окуповані території. Більшість переселенців змушені витрачати на життя заощадження, жити у кредит або відмовлятись навіть від медичної допомоги. 78% тих, хто вирішує повернутися на тимчасово окуповані території, пояснюють, там вони мають житло і не повинні платити за його оренду. Багато людей живуть у колишніх гуртожитках чи санаторіях, фактично напівлегально. Торік урядовці запустили програму доступного житла, за якою половину на нову квартиру мала б давати держава. То от грошей на неї – катма. Ми робили разом з Мінрегіоном бюджетний запит на поточний рік, пропонуючи суму 1 мільярд гривень, а врешті-решт виділено лише 100 мільйонів. 10 разів менш, ніж ми просили. Допомогу від держави отримує кожен п'ятий переселенець. Непрацездатні – 1000 гривень, ті, хто працюють – 400. Що 6 місяців її треба переоформлювати. Саме якраз ті, які звернулися за допомогою, це 300 тисяч. Тобто там більше немає звернень. 1,5 мільйона зареєстровано, але вони, по-перше, не подавали заяв, як правило. Так? Допомогу потребують ті, хто десь винаймає квартиру. Окрема проблема – участь переселенців у виборах. Чимало з них досі не знають, чи можуть голосувати, та й політики використовуватимуть їхні негаразди під час перевиборчих кампаній. Ольга Чайко, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV».